Фотохудожниця Галина Лемега і письменниця Ірина Мацко реалізували проект «Із Різдвом у серці». Шість життєвих дитячих доль тернополян, які пережили особливі драматичні події в своєму житті, вийшли у цій книжці «Різдвяні казки». Тут світлини і казки. Благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Серед казкових прототипів Сергій Ткачук. Його казка «Чарівний світ» Веселика. Хлопець з 2 місяців пережив операції на головному і спинному мозку і далі долає недугу. Та Веселик вірить у себе. Найбільша моя перемога – це перебороти свій страх перед водою. Я вдосконалив себе в плаванні. От почав їздити на різні змагання. Так само закінчив музичну школу, можна сказати, досить непогано. Сергійко – це ціль мого життя. Я дуже хочу, щоб в нього все вдалося. Я хочу, щоб в нього життя було цікавим, незважаючи на все. Я хочу, щоб він чогось досягнув в житті, щоб в нього була, ну, було майбутнє. І я для того все, що можу, можливе і неможливе, всі шукаю різні проекти. Сашку і Ліночці від автора. Віри у дива та позитив. Ви нас навчили вірити в дива. Сашко Клапущак мріяв про сестру. Його листи до Миколая знайшли свого адресата. Бажання здійснилося. Коли я був маленький, я познайомився з хлопчиком з дитбудинку. І так склалася доля, що він був онкохворий. І, на жаль, він помер. І я захотів собі ощасливити ще одну дитину і захотів мати сестричку. Писав 3 роки листи до Миколая, що хочу сестричку, і одного разу мені Миколай приніс сестричку. Коли я його побачила, я дуже його зраділа. На поганих проблемах, на гарних я його завжди люблю. Квіткою сонця назвала авторка Тереза Будяк. Дівчинці 5 років зробили 3 операції на серці. Вона вчиться у 1-му класі, а дозвілі її в театральній студії. А тим часом миші, сестри чорноокі, кинули ту пляшку на долівку боком. Утекла сіренька до матусі в нірку, а ласун Івашко досі плаче гірко. Мені подобається займатися театральним, і ще мені подобається англійською займатися. Я дуже люблю англійську, бо там можна і погратися, і вже повчити чогось. Діти, які побороли фізичні недуги, і далі їх долають. Діти, які втратили рідних людей і знайшли родину. Серед прототипів казкових різдвяних історій Ірини Мацко. Це справді діти, це справжні долі, це справжні історії, важкі історії. Їх треба було так описати, щоб це було і казково, і десь цікаво, і сюжет був, і гарне, позитивне завершення. Авторку книжки і її герою прийшли привітати юні мультиплікатори. Лесик Венгранович разом з батьком показали зроблений власноруч мультик «Соловейко без крила». Аніматори «Рудої миші» показали мультики від нечуючих дітей. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини.